Ну як можна різати? Це взагалі молодий, це взагалі не представляю. Я взагалі не можу представити, як. То треба ким бути, щоб це таке робити. Це взагалі шок. Мешканці маленького містечка Чугуєва на Харківщині досі не можуть прийти до тями. Тільки ледачі тут не обговорює шокуючу розправу, що сталося всього в кількох десятках метрів від відділення поліції. Тільки уявіть картину. Близько 10-ї вечора 17-річна Поліна Водолагіна повертається додому. Дівчина встигає дійти до свого під'їзду, а там, на лавочці, її терпляче чекає 19-річний Антон. Та от у руках хлопець тримає не букет квітів, а складний ніж. Він різко вскочив, побіжав до неї. Получається, вона почала в сторону дерева ходити, він її ударив, вона возле дерева впала. Ну і возле дерева він вже почав її добивати. Станіслав мешкає по сусідству з юною жертвою. І як усе сталося, бачив з вікна на власні очі. Не втрачаючи ні секунди, чоловік одразу кидається рятувати Поліну, а нападник тікає. Ми біжали вже вплотную за ним. В цій області, в області урни, він, було у нього движення таке, що він щось вибрасує. Вот. Получается, было движение, но он, не останавливаясь, начал убегать дальше. Мы, естественно, не задерживаясь, тоже за ним побежали. Задержали его в конце дома, там тупик. Скривавлену і вкрай шоковану Поліну батьки тим часом заводять у квартиру і одразу викликають швидку. Удари леза на голові, обличчі та шиї дівчини тільки дивом жива. І наразі харківські лікарі намагаються врятувати її ліве око. Там більше 6 ножових ранень. Він махав куди хотів. І глаз, і по шиї. Ну, він цілився ізначально, перший удар він нанес їй в шию. Ну, у нього був шарф на шиї. Шарф спас. Так би. Ну, он целился в сонную артерию, но попал ел мышцу возле рядом. Шея, ухо, висок, там по голове шрамы зашивали это всю ночью. А утром уже делал операцию офтальмолог. А що ж нападник? Загнаний у глухий кут, хлопець влаштовує справжню виставу. Мовляв, його з кимось переплутали, і в нього навіть ножа нема. Але сусіди Поліни не в благанні. І одразу передають хлопця правоохоронцям. Догнали, он начал бить машины, якобы, что это не он, сигнализацию, люди тоже повыглядывали с окон. В ходе огляду місця події нож був знайдений приблизно на відстані 100 метрів від місця злочину у мусорному баці. Складний ніж. Антону інкримінують замах на вбивство. У залі суду, де 19-річному підозрюваному обирають запобіжний захід, хлопець веде себе розгублено і весь час нервує. Молодик каже, зараз проходить за контрактом службу в армії в одній з військових частин Житомира, а до Чугуєва приїхав у відпустку. Та от документів про це немає. Провину хлопець не визнає і продовжує клеїти дурня. Мовляв, із Поліною востаннє бачився за кілька днів до нападу. А що сталося з дівчиною того кривавого вечора, він не знає. Я не знаю, як це все відбувало. Я ж говорю. Його адвокат навіть і чути не хоче про замах на вбивство. Жертва ж жива. А Антона каже, треба обов'язково відправити на судово-психіатричну експертизу. Раптом він ще й не осудний. Або домашній арешт, або особисте зобов'язання. Він нікуди не збирається тікати, не збирається впливати будь-на кого. Він порядна людина. Ну, ось така трапилась подія. І він дуже хвилюється, він переживає за цю подію. А от рідні скаліченої дівчини приголомшені. І певні, Антона треба негайно ізолювати від суспільства. Це діло ж не наказання. Ну, наказання, має бути йому наказання, але ізурудований дитина, ізурудована життя. Вона боїться на вулицю тепер вийти, вона каже, коли мене випишуть, я не знаю, що, а це, якщо його не будуть затримувати. А якщо він буде тут? У нього є такі ж пришиблені дружки. Поліна з Антоном познайомилися близько 3 років тому. Парочка зустрічалася, іначе все було добре. Та згодом Антон почав ображати дівчину. Це побачив батько Поліни і категорично заборонив спілкуватися з хлопцем. А от миритися з забороною Антон не став. Переслідував Поліну і навіть погрожував розправою, якщо дівчина не буде з ним.
Последний смс о том, что любой, с кем она будет общаться, мужского пола, разрежет, спорит его и ее, и жить не будет ни он, ни она. Суд відправляє Антона за грати. Амбіція хлопця таки зробили лиху справу. За криваву різню йому світить аж до 15 років в'язниці. А Поліні знадобиться ще багато сил та часу, аби фізично та морально відновитися після пережитого жахіття.